Трускавець, Волоті Мазепи засипає сніг. Ще трошки автомобілі треба буде відкопувати. Там через дорогу нова пошта, ми вже казали, банкетний зал Бойківська світлиця. Це вулиця Мазепи. Такий вона вигляд має на Андрія на 13 грудня. Отель Алькор. Недавно йшли по Мазепи, знімали, але то осінь була тепер. А тепер вже зима. Переворочити дорогу суд, поліція. Офіси.
От санаторій Дніпро появився на горизонті. Теж його просипало снігу. Церква православна, та що УПЦ МП. Ту, за яку білоруси зазвичай питають. Це в Росії зараз питають за червону ікру і сьомгу білоруську, а в Білорусі питають за церкву. Таку українську православну. Кожен собі своє для заспокоєння придумає. Як, бля, Дніпро, дерева засипало снігу. Thank you.
вулиця Мазепи. Так, пропустили машину, можна йти далі. Замело тут. А всюди замело. Там Дніпро за тими кущами. А, дійшли ліворуч, вже Бескіт видно. Прямо кільце, а справа автостанція ТБ. Це Дніпро. Попадались недавно мені фотографії цієї місцини, ще коли Дніпра не було, стояла просто хата невеличка, приватна. Так, а то Церква Православна Українська, та що точніше, та що України, ПЦУ. Masked.